Роботу студентам дає гірськолижний комплекс «Буковель». З фахом інструктора гірськолижного спорту уже ознайомилися сотня студентів Прикарпатського університету, які навчаються в Інституті туризму. Тепер «Буковель» відвідали майбутні педагоги. Усі вони спочатку пройшли підготовчі курси і склали іспит. Тепер навики інструктора отримують на практиці. Тільки випадає у нас сніг, запускається курорт, вони приїжджають до нас на наступний етап навчання, на практику. І вже 7 днів вони будуть проходити практику вже катання на гірських лижах. Чим більше людей ми навчимо роботі інструктора, тим більше людей взагалі буде кататися на гірських лижах. Тобто, якщо навіть ми не зможемо його взяти на роботу, то як мінімум він безкоштовно навчиться катанню, правильному катанню, і, можливо, на наступний рік зможе до нас попасти. Незважаючи на те, що вибори до парламенту вже позаду, Олександр Шевченко продовжує впроваджувати соціальні проекти. Зокрема, отримати високооплачувану роботу впродовж лижного сезону зможуть близько 700 студентів. Деякі люди, мої опоненти, вигадали те, що соціальні проекти тільки під вибори. Вони були до того задовго і будуть після того. Я переконаний, що люди достойно зрозуміють і оцінять все те, що робить туристичний комплекс «Буковель». Буде займатися оздоровленням дітей, прийомом старших людей, пенсіонерів, соціальні табори, які називаються «Оздоровлення дітей в літній період». Продовж декількох років на «Буковелі» діє програма «Робота та відпочинок». Завдяки їй студенти, які приїжджають працювати на курорт, отримують можливість не лише заробити грошей, а й добре відпочити. Молоді люди кажуть, аби знайти роботу за спеціальністю, часто треба платити хабар, та й зарплатня невисока. Тож шанс, який дає «Буковель» – це можливість проявити себе і досягти успіху. Моя зацікавленість – це попрацювати, бути членом команди, навіть або ж в самій школі гірськолижній від «Буковеля». І удосконалити свої навички, вміння, стати більш відповідальним, дисциплінованішим. Моє хобі – це в загальному спорті. Тому, в принципі, туристичний комплекс «Буковель» дає можливість приємно провести час, активно відпочити, і, звичайно, набиратися якихось навичок, наприклад, катання на лижах чи, можливо, на сноуборді.